Добрий вечір. Я, автор і ведуча Наталі Паляниця, вітаю телеглядачів, радіослухачів на Суспільному мовнику «Поділля Центр». Скажіть, будь ласка, що ви, власне, знаєте про історію свого міста, свого села, про історичні події, про історичних персонажів? Ну, напевно, дещо знаєте. Моя сьогоднішня гостя вважає, що історична спадщина – це є певний бренд будь-якого куточка нашої України. Вона абсолютно переконана в тому, що саме історичну спадщину потрібно популяризувати, робити певну промоцію, що вона, власне, і робить у своїх історичних романах. Але для того, щоб було це більш цікавіше, вона одягає ці свої романи у такі жанри, скажімо, як український вестерн або історично-авантюрний роман. І мені здається, що от кожною своєю книжкою вона робить такий комплімент, навіть більше, я би сказала, освічення в коханні своєму рідному краю Поділля. Знайомтеся, у мене сьогодні в гостях письменниця Лора Підгірна. Лора Підгірна – українська письменниця, сценаристка, журналістка. Народилась 13 липня 1976 року у селі Шустівці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. З відзнакою закінчила історичний факультет Кам'янець-Подільського педагогічного інституту. Працювала журналісткою та редакторкою у різних виданнях Кам'янець-Подільського, Хмельницького, Києва. Створила власне видання про культуру, мистецтво та непересічних людей «Промолюкс» та започаткувала проект «Літературний туризм». Є авторкою циклу романів «Пригоди Марка Шведа». Її історичний авантюрний роман «Омбре над темрявою і світлом» став лауреатом міжнародного конкурсу «Коронація слова 2017». Захоплюється історією кіно та кулінарією, має доньку. Добрий вечір, Лор. Доброго вечора. Рада бачити під абажуром. Навзаєм знову. Лор, давайте отак і одразу. Чим цікаво для літераторів, для кінематографістів, от саме оцей історичний пласт саме нашого регіону, Поділля? От що, знову ж таки, привернуло вашу увагу з точки зору історичних постатей, з точки зору якихось подій? Хочу сказати, що цей досвід не є чимось таким новим, і в Європі це нормальна практика. Завдяки романам Дюма ми знаємо історію Франції. Завдяки романам Вальтера Скотта ми знаємо історію Великої Британії. Так? Українська історія, ну, власне, ото її, там, якщо ще про козаччину, ми щось десь завдяки нашим класикам знаємо, то, наприклад, початок ХХ століття, ну, з об'єктивних причин, дуже довго замовчувався. І от безпосередньо до Поділля, так? От 20-те століття, скажімо, оцей період, який ви назвали, початок, чим він цікавий? Цікавий тим, що Поділля було, власне, епіцентром, де кувалася незалежність України. І саме Поділлю випала роль стати тим місцем, на якому була згорнута оця Українська Народна Республіка. І, власне, ви кажете, що зацікавило. Те, що такі потужні події відбувалися там не в Києві, не десь в інших регіонах, а саме тут, де я народилася, на Збручі. І коли ти починаєш пласт за пластом відкривати ось ці історичні нашарування і дізнаватися, що тут відбувалися одні з визначальних боїв, тут, власне, кувалася ця незалежність України, тут історія України починала ставати живою такою. До прикладу, Ло, так, до прикладу. Ну, наприклад, всі ми знаємо про цю, ну, можливо, і не всі, про Подільську офензиву. І Чортківська офензива – це така Подільська, коли від Збруча до Кам'янця, через Кам'янець на Хмельницький йшли переможним ударом. Залізна дивізія під командуванням Олександра Удовиченка визволяли від більшовицької окупації наш регіон, і далі вони пішли на Київ. Так? І так само вже, коли Українська Народна Республіка зазнала краху, через Збруч з Волочиська на Підволочиську українські війська, війська УНР відступали. І дуже трепетно цей момент описаний в мемуарах Удовиченка, і коли вони віддали останніми набоями салют рідній землі і перейшли через цей міст. А я, коли мешкала, власне, там, в Волочиську, так склалася моя творча доля, я по тому мосту прогулювалася, ходила. І уявляла, як це собі могло би бути. Так, це, ну, кожен куточок нашого регіону. Які історичні постаті, от, зокрема, в Проскурові побували от саме в цей період? Ну, Кам'янцю, Проскурову, Хмельницькому теперішньому дуже поталанило, бо наші міста встигли в той час
побути столицями України, Української Народної Республіки. Здається, двічі навіть. Так, так. Далі, от все дуже взаємопов'язано. Наприклад, чорні запорожці, давши бій під Тернорудою, військам ці красноказачі, ці дивізії Примакова, в той же день хлопці на тому, поховавши вбитих побратимів, на тому драйві пішли ще й визволили Проскурів. Тобто це такі фантастичні речі. Раніше війна не так велася, як там, скажімо, вже Друга світова. Велася там, де були залізничні станції, залізничні вузли. І от це тільки подумати, не було ні автомобілів якихось таких, Тобто це все на такому... От ви розповідаєте, я вже, знаєте, я собі вже мислю кадрами кіно. Мені вже здається, що тут це кіно знімається. І саме ці події висвітлюються кінематографістами. Так. І це дуже класна штука, тому що тоді аудиторія значно розширюється і привертається увага знову ж таки до нашого краю. Давайте ми повернемося до пригод Марка Шведа. Це у вас такий серіал, який розрахований, ну, принаймні в одному з інтерв'ю я прочитала, на 10 серій. Так, це 10 має книжок. Бути 10 книжок. Усі вони, це різні періоди, я так розумію. Так. Зараз от вийшла свіженька третя серія «Під чужим прапором». Так. Знову Поділля і знову Марка Швед, чи ні? В цій книжці, в цій частині багато є таких флешбеків, де герой подумки повертається в своє рідне місто, повертається на батьківщину, він тужить за неї, він переживає за неї. Але в цій частині герой перебуває в Великій Британії, він поступає на службу в МІ-6 і там знайомиться з молодим, з юним ще, по мірках Британії він тільки став повнолітнім, 25 років, молодим журналістом Яном Флемінгом. І вони отримують спільне завдання. Герой змушений їхати в Харбін. Там певна місія в них. А далі друга частина, вони в Москві перебувають на судовому такому судилищі над британськими інженерами, яких сталінські посіпаки звинуватили в шпигунстві. Ось. Але що я хочу сказати, тут тільки в спогадах от нього Поділля. Повернення. Тобто потім... самі дії відбуваються так, в Харбіні, в Лондоні, в Харбіні і в Москві. Але що хочу сказати, що на протязі всього сюжету герой постійно подумки, він тут. Це перше, і друге, прибувши на далекий схід, це Маньчжурія, це ще під китайською, це така оця КВЖД, це залізна дорога, це значить, і Харбін перебуває, знаєте, таке місто під владою всіх і нікого, і якби там всі приїжджають, відкривають свої бізнеси, така нейтральна зона така, і там і богемне життя процвітає. І усе це описано в вашому романі. Так. Так, так. Власне, герой мій стає, він вирцей занурюється з головою, але найголовніше, на Далекому Сході, оцей, ця територія, її ще називали Зеленим Клином, де жили українці, які в різні часи туди переїхали жити. І цю територію дуже серйозно українські патріоти розглядали як територію для спротиву проти совєтської власті. Більше того, Японія дуже серйозно також розглядала співпрацю з ОУН, з українцями. І теж був, якби, тобто бажання було у тому, щоб дійсно Україна була незалежною країною. Так, я коли почала ці відкривати для себе речі, я дуже здивована, чому сьогодні ми так само, от як, скажімо, Росія веде такі гібридні методи, чому ми не працюємо з тими нащадками тих українців, тому що вони як найактивнішу участь приймали в боротьбі, в національно-визвольній боротьбі. Ви проводите такі певні паралелі. Так, це так. Програма «Під абажуром». У мене в гостях сьогодні Лора Підгірна, письменниця. І ми говоримо про пригоди Марка Шведа. Це її такий серіал у книжках. І вийшла нещодавно її третя книга. І ми продовжуємо розмову. Знаєте, я колись зустрічалася також на інтерв'ю з братами Капрановими. І вони мені розповідали про те, що, власне, про історію України, про якісь події, ті чи інші, вони дійсно навіть в більшості дізнавалися не з підручників з історії, тому що того там всього не було. А вони дізнавалися з художніх творів, з української літератури. І я подумала про те, що ви, як письменниця, яка дотримується цього жанру історичний роман, що відповідальність на вас лежить дуже велика. Ну, тому що зрозуміло, що в історичних романах це є певна вигадка,
і є абсолютно реальні події, та абсолютно реальні події, абсолютно реальне місце дії. Та що саме от у ваших романах, пов'язаних з пригодами Марка Шведа, є дійсно вигадкою, а що є реальністю? Ну, ви розумієте прекрасно, що Харбін 30-х років, це треба було би там побувати, аби знати, як це було. Тому довелося таким віртуальним шляхом. Mm-hmm. Мені поталанило, так сталося, що одна з моїх френдес по Фейсбуку виявилася, як правильно, китаєвідом. Mm-hmm. Я з нею консультувалася. Це ж треба було все, і гроші, які ходили, і яка, як Харбін той вигляд звичайно, виглядав. Звичайно, це велика дослідницька робота. Так, і треба було закваситися оцею атмосферою, mm-hmm. щоб передати оце таке розгульне, богемне і таке вільне життя на той короткий період. Харбін таким перебував. І, звичайно, в мене були і консультанти, я радилася з людьми, які в цьому там знають оці всі дрібниці. Більше того, коли ти пишеш історичний роман, його треба такими трошки чоловічими штуками наситити, тому, щоб це, ну, там, різні оці військові звання, зброя, різні якісь моменти такі, тому я намагалася. А коли ти не є спеціалістом у цьому, це дійсно, ти маєш це вивчити настільки, що воно вже, власне, стало твоїм. Тому радитися дуже багато треба було, і консультуватися, і я вдячна, там, Юрію Камаєву, наприклад, Всеволоду Стеблюку, за те, що вони мене консультували. Один письменник-історик, інший військовий хірург, тому що в третій частині мій герой поранений, і треба було правильно описати. Uh-huh. От він мені, власне, пан Всеволод підказував, він військовий хірург, який от... Тобто, наскільки має багато знати всього письменник, для того, щоб дійсно те, про що він пише, щоб це, як то кажуть, не потрапити в халепу. Та навіть не... Харбін Харбіном, а Москва 33-го року, це теж треба було, ну, розуміти, по-перше, які автомобілі їздили, які гостиниці там були, де мій герой міг поселитися. Досить часто в кіно таких ляпів буває багато, дійсно. Ну, останній самий відомий в «Грі престолів» стаканчик паперовий і Старбаксу, то це дуже так, ну, я дуже сподіваюся, що цих ляпів в мене, ну, у всякому разі, якщо якісь там залишились, то дуже непомітні, бо так хотілося б. Лор, про Марка Шведа. Ви закохані в нього? Так, звичайно. Звичайно, це герой, якого я дуже люблю. Якби я його не любила, він би не розповідав мені свої таємниці і секрети, і пригоди. Це я так образно кажу. Ночами? В 4 ранку. Буває. О 4-й годині ранку я так встаю і починаю писати. З 4-ї десь там до 7-ї, до 5-ї, такий дуже гарний час для творчості. Ви знаєте, ну, я так само подумала про те, що це такий збірний образ певного лицаря, та, от, якого закохуються жінки, в якого закохана сама Лора. От, і яким було моє здивування, коли в одному, знову ж таки, інтерв'ю я прочитала про те, на відповідь на запитання, власне, там, Лора, ви та героїня там, чи та героїня, то Лора Підгірна відповіла, я Марк Швед. Ну, знаєте, тут так, щоб не виглядало, що я там самозакохана. Насправді, так, якби це герой, який дуже, ну, не те, що схожий, можливо, я би хотіла така... Співзвучний в вашому внутрішньому стану. Я би хотіла бути такою, як він. Він не є ідеально кришталево вилизаний, тобто він людина. І іноді він робить помилки, і ті помилки йому дуже так болюче відкликаються, і він переживає, і є речі, які будуть його супроводжувати всі 10 частин, над якими він буде його ристити. Але все-таки я би хотіла бути такою, як він, тому що не дивлячись на те, що він чоловічої статі, але це той образ і той сукупність тих рис, які, напевне, притаманні людям, які роблять зміни, які впливають на щось, які змінюють життя, які рухають життя вперед. То, власне, от тому от саме в цьому. Тобто ви вбачаєте от в якихось вчинках, яким ви наділяєте свого героя, що, власне, у цьому моменті ви би вчинили так, так само. Так, звичайно, так. Ну, інакше неможливо писати. Ну, якби я була там занурена в якісь жіночих образів, це було б дуже банально. Ну, як на мене. Але, знаєте, от дружина, літературна дружина мого героя, так, вона дуже відважна жінка, і вона завжди готова розділити, от в другій частині, вона в другій книжці, вона теж вона готова завжди розділити оці його... Ваша донька,
вона читає ваші романи? Вона перша читачка, як тільки виходить книжка, тільки виходить скільки років? 25. Вони йдуть з своїм чоловіком в букву, в крамницю, беруть книжку, фотографують її на тлі Києва скрізь, і це все мені, значить, висилають. Вона перша читачка. І, можливо, перший критик навіть. Uh-huh. Там, от, я її запитую, тому що дуже важливо, коли молодь тобі каже своє враження. Uh-huh. От. А з ким з українських письменників, от сучасників, та ви маєте дружбу? Український письменницький світ, він такий класний, насправді класнючий. Це дуже приємно, до речі. І сьогодні в нас якось... Тобто конкуренція є, але вона якась та дружня. Така дружня, так. Uh-huh. Я чому хочу так сказати? В нас... Українська література сучасна, вона тільки починає підійматися. Купа незаповнених ніж. І було би смішно навіть вважати... Навіть та сама історична. Так, було би смішно вважати, що хтось когось десь там... По-перше, для мене таким завжди прикладом письменника успішного є от пан Кукутюха, наприклад. Угу. Я в нього багато вчуся таких речей, які як жінка, наприклад, ніколи б він, не, до речі, не робила. Власне, один з тих, хто дійсно робить певну промоцію, та? Так, так, своїм так. Популяризує свою творчість. Ви достатньо теж активні в цьому то напрямку. То це я навчилася в нього, тому що коли я приїжджаю на Арсенал чи на книжковий форум, я бачу, що Андрій від ранку до смерканку стоїть на стенді, спілкується з читачами і так далі. Я думаю, я ще не настільки успішна, як Кукутюха, щоб я гуляла по Львову там чи по Києву, мої книжки хай там собі лежать самі, хто хоче, той бере. Але тобто потрібно працювати. Так. Потім пані Ірен Роздобудько, ну вона, я б сказала, так, хресна мама взагалі моєї якоїсь такої творчого початку життя, тому що вона була одною з перших, коли починала літературний туризм, одною з перших. До речі, дуже цікавий проект, можна два слова про нього сказати. Це передбачається туризм взагалі слово, та? О, це ми кудись збираємося і кудись їдемо. Хто збирається і до кого їде? Це візити відомих письменників, або творчих людей, або цікавих митців в невеличкі міста, де читачі не мають нагоди бачити так їх щодня, як, наприклад, в Києві чи в Львові. І ці маленькі міста, їх потрібно підіймати отакими інтелектуальним дозвіллям. Тому що безкоштовні сердельки на площі, концерти халявні на День міста, це влада завжди організує в будь-якому місті. Краще, гірше, але інтелектуальне дозвілля – це те, що от ці провінційні міста от перетворює на еліту, перетворює на людей, які йдуть в ногу з тими тенденціями, які, наприклад, в Києві, так, там, чи в Львові. Угу. І тому це туризм більше для письменників, тому що коли вони приїжджають до Кам'янця чи до Хмельницького, ти ще, окрім творчої такі зустрічі... Такі жабки, мандрівниці, працьовиці, так? Та? Та. Це програма «Під абажуром». У мене в гостях Лора Під'їрна, письменниця. От мені цікаво такий, знаєте, найяскравіший спогад вашого дитинства, але саме пов'язаний з книгою, з книжками. Він дуже кумедний. Я почала читати дуже рано, навчилася читати рано і багато читала. І вже десь до 5 класу я перечитала там Олександра Дюма, і я так це сприймала, ну, нормально. І це все було в сільській бібліотеці? Так, так. В радянській бібліотеці, сільській, села Шустівці, як зараз пам'ятаю, полички і оці червоні такі томи Олександра Дюма. І я пам'ятаю, коли я прочитала останню книжку цю з трилогії «Д'Артаньян і три мушкетери» 10 років по тому, я зрозуміла, що мене не влаштовує завершення. І в 5 класі я сіла писати продовження. Це продовження, я пішла в канцелярський магазин, я придбала паку паперу і від руки після школи, він, це до мене до цих пір є, ця пачка. Дуже цікаво. Так, я не буду, це так кумедно все звучить. І в мене було, ну, якби продовження героїв, от, ну, тих героїв, які мене зачепили заживе. Ви знаєте, я вже розповідала це, мабуть, десь років 3 назад, 4, я так перечитала все це. Думаю, ти дивися, в 5 класі? Ну, звичайно, що воно там так трошки смішно, по-дитячому. Але я так намагалася копіювати оцей стиль Дюма, переклад, я читала щось. Ну, тобто, це дуже такий гарний досвід. І мені дуже оце таке найяскравіше. А, і ще таке в мене є сакральне місце в моєї бабусі. Це такий буфет старий, в якому книжки. Оце
ті книжки, на яких я росла. Це такий для мене дуже таке священне місце. І я так завжди пам'ятаю, жартувала, що у нас троє в сім'ї, я, сестра і брат. І я завжди так казала, що якщо ви будете там комусь щось там роздавати, то мені тільки цей буфет з книжками і все. Ну, ви часто зустрічаєтеся дійсно зі своїми читачами. Так? По-перше, що дають вам ці зустрічі? І по-друге, знаю, що зараз от починається такий шлях від Хмельницького до Мюнхена з цією книжкою, яка є третьою у серіалі «Шведеніана». Шведіана. Так? От, і що це ці зустрічі вам дають, і яким чином, знову ж таки, потрапив ваш шлях аж в Мюнхен? Я не засуджую тих авторів, які не промоціюють і не доносять свою книжку до читача, але я вважаю, що це великий гріх письменнику не зустрічатися з читачами. Ну, можливо, в когось так. Ну, я такого не розумію. Я розумію, що якщо є книжка, сьогодні є купа української класної україномовної перекладної літератури, і тому, коли, наприклад, стоїть моє омбре, лежить на поличці, і лауреатом коронації слова. Так, Джордж Мартін. О, Джордж Мартін, «Гра престолів». Але я вам скажу по секрету, роман «Омбре» обігнав на арсеналі по продажах Джорджа Мартіна. Тому, чому, от це таке... Вам є чим пишатись. Це ще таке якесь, я не знаю, відчуття меншовартості, що у нас, на наших теренах, пригоди в стилі Коду да Вінчі, про який писав там Ден Браун, пригоди в стилі Джеймса Бонда неможливі. Чому? У нас ті самі замки, ті самі підземелля, ті самі привиди, ті самі герої, лицарі. Господи, та в нас все те саме. Перше моє враження, коли я приїхала з-за кордону перед Новим роком, повернулася в Україну, я зовсім не відчула, що ми якісь гірші, ніж вони. Хіба що там все те дуже доглянуте і дуже таке люблене. А в нас, самі знаєте, ось, ми нічим не гірші. В нас матеріалу купа. Письменників зараз потрібно чим побільше. Тому що в нас купа є матеріалу, про який треба писати і доносити читачеві. Бо за цими подіями політичними, суспільними, громадськими, ми втрачаємо ось це бажання бачити, знати свої коріння. Ну і на рахунок, ось для мене це велике натхнення, для мене це велике, навіть сьогодні я з 6-ї години з потягу, і це драйв, це замість кофеїну, замість кави. Дуже круті відчуття, але це треба любити. Якщо письменник не любить таких спілкувань... Я написав, а ви собі розбираєтеся. Так, так. Ну є і такі позиції, і вони... також мають право на свої слова. А щодо Мюнхена, то тут подвійна така річ. По-перше, то мене так запросили з творчою презентацією наші діаспоряни, то Інститут славістики при університеті Максиміляна Людвіга в Мюнхені. Дуже серйозний заклад. І я дуже сподіваюся, що я там зустрінуся з українцями. Виявилося, що там з деякими ми були вже навіть по Фейсбуку знайомі. І сподіваюся, що їм засмакують теж ці пригоди. Ну, це дуже приємно, що дійсно і про Поділля, про Подільський край, про подільську письменницю буде знати значно більша аудиторія. І тоді вже вони будуть приїжджати до нас і казати, а ми от там читали. Ми хочемо подивитися це місце. Да? Той самий Кам'янець, той самий про Скурі Хмельницький. А ще момент, що четверта частина пригод Марка Шведа, це період, який, це 37-41 рік. Ви йдете хронологічно, так? Ну, по відношенню, так як розвивалися події історичні, так і мій герой мусить жити, то ви знаєте, що Мюнхен був одним з тих міст, де розпочинав свою діяльність Гітлер і так далі. Тому я їду, от я буду описувати ось цей період завершення Веймарської республіки, прихід до влади Гітлера. І я маю дуже велике сподівання на те, що, ну, по-перше, описати ось всю цю атмосферу і так далі. Я дуже маю велике сподівання, що я там, це, знаєте, таке заквашуся ось цим всім відчуттями. І мені буде... Будете працювати з якимись документами? Документами, напевно, та архівами. Ну, звичайно, спілкуватися буду і подивлюся якісь архітектурні пам'ятки, навіть доторкнутися до всього цього, і там є дуже... А скажіть, Бондіана, та? Я так розумію, що ви захоплюєтеся цим Джеймсом Бондом. Ну, не всіма його рисами, але я вважаю, що такі герої мусять бути в Україні. Не тільки ж нам їх хоронити і не тільки ж нам їх славити. Я це зрозуміла. Тепер мене цікавить, чи бачите ви в подальшому екранізацію пригод Марка Шведа, і щоб була знову ж таки
Ще раз скажіть, як правильно? Шведіана. Шведіана. Я дуже сподіваюся, тому що Шведіана зараз є наразі в літературному тільки форматі. Сподіваюся, що буде і спектакль по «Червоній Офелії». Цікаво. Угу. Дуже сподіваюся на це. І, знаєте, колись не так давно я говорила з пані Ірен Роздобудько і кажу, розкажіть мені, як взагалі це відбувається. Вона каже, від книжки до екранізації це дуже такий непростий шлях. І тут треба дуже багато, щоб так зійшлися зорі, зійшлися всі обставини. Отак само, як в мене сталося з тим, що я просто почала видаватися. Отак склалось. Наостанок, Лор, який віршик з дитинства ви пам'ятаєте? Я маленька липка, виросту велика. Не забудь мене. Підеш, як там пройдуть роки, підеш світ широкий, не забудь мене. Це Платона Воронька, збірка його віршів, це книжка, яка для мене була жива. Там були от видавництво «Веселка», були такі чудесні ілюстрації. Я тепер купила перевидання собі саме з тими ілюстраціями. І от це от... Мені дуже приємно, що наостанок я побачила таку щиру і відкриту посмішку у себе у студії. Ну, ви взагалі дуже жива, дуже активна Дякую. Людина, з вами дуже цікаво. Дякую вам дуже. Навзаєм. Процвітає нехай ваш талант, нехай поділя, дізнаються через, власне, романи Лори Підгірної. Дякую, дуже сподіваюся на це. Дякую вам. Дякую також, ви дивились програму «Під абажуром» і слухали. Я вдячна і радіослухачам, і телеглядачам. Обов'язково, традиційно кажу вам, що побачимося і почуємося. Всього найкращого.